Нова партія експрес-тестів від представників бізнесу надійшла до Дніпропетровської області. 14 квітня 30 тисяч одиниць передали лікарям Дніпра, Павлограда, Першотравенська, Кривого Рогу, Кам'янського та інших міст і громад. Експрес-тести, кажуть фахівці, дають відповідь уже за 20 хвилин, але мають невисоку ефективність визначення коронавірусу – близько 40%. Тож повноцінне ПЛР-дослідження вони не замінять. Ці тести, кажуть, можуть бути корисними сімейним лікарям або в районних лікарнях, тож їм в першу чергу прилади і передадуть. Раньше мы выходили на эпидемиологический анамнез, то есть если человек приехал откуда-то, то есть мы понимали, то сейчас, в общем-то, как бы достаточно много контактных людей, поэтому мы не знаем достаточно точно, инфицированы они или нет. Это как вспомогательные тесты для врача. Это ИФА-анализ, то есть мы смотрим на иммуноглобулины и смотрим, если есть иммуноглобулины М и G, то мы говорим тогда о возможности инфицирования этого человека. Надійшли експрес-тести і до обласної лікарні імені Мечникова. Це одна з крупних госпітальних баз. Днями тут з'явилася власна лабораторія, в якій робитимуть ПЛР-дослідження щодо наявності коронавірусу. Експрес-тестами, за словами головного лікаря закладу, користуватимуться у приймальному відділенні. На цей прийомний покой поступає 200 чоловік в день. Більшість із них в стані, яке... Нельзя спросить человека, нельзя определить. Именно тесты позволяют поставить быстрый диагноз, провести дополнительную диагностику и подсказать пути лечения и диагностики больного.